Мінімальні теоретичні шанси на плей-офф. У Кам'янці-Подільському відбувся матч у рамках шостого туру чемпіонської групи Першої ліги України з футболу. ФК епіцентр приймав вдома Черкаський ЛНЗ. У господарів поля до початку гри ситуація у турнірній таблиці була не найкращою. Потрібно було вигравати, аби мати реальні шанси на потрапляння в зону матчі і плей-офф. Розпочали кам'янчани впевнено, створили низку небезпечних моментів, проте забити не вдалося. На перерву команди пішли не Ривши рахунок, другий тайм для господарів розпочався невдало. Противники з 11-метрової позначки відкрили рахунок. Шанс на пенальті мали й господарі поля, однак не зуміли його реалізувати. Попри старання кам'янчан, команда Черкас забила вдруге. Зустріч завершилася з рахунком 0-2. за підсумками. ФК «Епіцентр» має лише теоретичні шанси на потрапляння в четвірку. Врятувати цю ситуацію можуть дві перемоги: та поразки металурга і Карпат.